Ранок, будній день, центральний ринок Дніпра. Ми вирушили сюди для того, щоб пройтися м'ясними рядами і дізнатися, які зараз ціни на м'ясо. Трошки тонше, товстеньке. Товсте сало гарне, товсте – 300 гривень. Трошечки тонше таке сальце – 250 гривень. Допустим, рябчик, галяшка стоїть 90 гривень час, родинка – 140 гривень стоїть. Ну, мякоть 220-230. Естественно, есть дешевле. И раньше так она примерно стояла. Говядина цена крепко не поднялась. Сама цена не поднялась? Ну, я думаю, что нет. Немножко, может, она поднялась по говядине. Шеечок 250, задочек 200, лопаточку выкатываю без косточки 180. А що зараз? Косточки 30 гривень. Отака галяшечка 70. От які 10 гривень одна штучка. Кролики 220, курочки 130, нутрійка 200, бульйона 180. На питання, чи варто чекати подорожчання м'ясних продуктів, ми отримали різні відповіді. Порівняно з минулим місяцем у ціні вже піднялося сало. Також дорожчала яловичина. Свинину та курятину поки що можна придбати за старою ціною. У нас 100 літ дорожчає на 5%. Був 3 гривні, зараз 10. Так же саме і сал. Будуть повищатися, будемо повищати. У свою чергу покупці стверджують, ціни на м'ясну продукцію наразі високі. До цього намагаються ставитися з розумінням та за можливості намагаються торгуватися. Торгуємося, якщо по ціні сходимося, то есть, как бы, тогда можно брать. Если по цене не уступают, и качество, цена-качество. Да все дорожает. Нам все время обещают, каждый день все будет дороже, дороже. Ты вчера прочитала, 75 уже будут яйца. Наразі ціна на яйця дійсно піднялася. Загалом, порівняно з минулим місяцем, яйця подорожчали на 10-15 гривень. І це ще не межа, впевнені продавці. Да, подорожчали. Вот эти, что стали 55, были 50. Уже два раза. 45 были, потом 50, сейчас 55. 60 вот эти двухжелтковые стали. Были они около 45. Ну вот эти стали тоже на 10 гривен. Один раз у меня интервью брали, тогда на 5 гривен. Сейчас уже на 10 гривен. Вот прошлую зиму я вот такие 170 гривен продавала. Вот эти, наверное, около 60. Як стверджують економічні експерти, подорожчання яєць – це звичайне сезонне явище. Пов'язано це з тим, що у холодну пору року кури несуться набагато гірше. Скоротилось виробництво яєць, тому завжди в цей період підвищується ціна. Вона буде підвищуватися десь до новорічних свят, потім вона весною буде опускатися до літа. Сама нижча ціна і опять те ж саме цикл. Щодо м'ясної продукції, у майбутньому ціни на курятину не повинні зростати. Проте очікується подорожчання яловичини. Також може збільшуватися вартість свинини. Адже нещодавно на фермах Київської області пройшов спалах свинячої чуми. Тому буде знищено значне поголів'я і в залежності від того, як широко буде охват цієї епідемії, буде залежати ціна на свинину. Ціни на яйця та м'ясо будуть зростати до новорічних свят. При цьому здешевлення, ймовірно, відбудеться вже у другій половині січня, коли на продукцію впаде попит.